За третьою спробою депутати міської ради все-таки затвердили заступників міського голови, а саме Галину Романко, Руслану Вайду, Наталію Табачук та Любов Максимович. Нагадаємо, раніше двічі минулого року у грудні і цьогоріч у січні ці кандидатури не знайшли підтримки у депутатського корпусу. Цього разу, якщо Любов Максимович та Наталію Табачук підтримали майже всі депутати, то голосування за кандидатури Галини Романко та Руслани Вайди були неоднозначними. Майже всі члени фракції від більшості голосували самостійно. Були збори там «Свободи», «Народного руху», «Автомайдану» і «Укропу», на яких, в принципі, було прийнято рішення про те, про вільне голосування, скажімо, по цих питаннях. Ну, ви бачили, що на попередній сесії реально більшість вже, більшості як такої не було, тобто «Самопоміч» одноосібно вирішила собі, за кого голосувати. Тому зараз і було прийнято рішення, що кожен голосує так, як йому підказує совість, душа і так далі. Поза нашими плечима йдуть якісь торги. На більшості ми домовлялися, або ми підтримуємо всіх кандидатів, або ми не підтримуємо жодного. Я бачу, що починається підтримувати двох, трьох, одного. Ми в цьому не будемо приймати участь. Ми прийняли рішення, що фракція голосує так, скажімо, як вважає за необхідне, не піддаючись на якийсь тиск. Тут дивніша, скажімо, позиція, навіть не настільки Віті Павліва, який заявляв про свою позицію, як Володі Павліва. Не зрозуміло, що він зробив. Ну і так само найбільш незрозуміла позиція руху, а саме Стефанишина, і незрозуміла позиція Укропу. Так? Тобто вона зовсім неоднозначна. Можливо, це змінилася позиція людей. Можливо, вони більше поспілкувалися, можливо, вони щось отримують взамін. Ну, тяжко говорити, тобто в кожного є якісь свої мотиви. Також на сесії депутати затвердили персональний склад виконкому міської ради і встановили надбавки та преміювання секретаря міськради. І розглянули ряд інших питань.